is Kathy. Kandate. Hello, I'm the Georgian community, and I am here because I know what is going to happen, because it happened to Georgia in 2008, and Putin hasn't got creativity to do it some other way. It is just the exact same thing. What happened to Georgia? It's happening to Ukraine. So, Slava Ukraine! We are together! And now I'd like to call Bogdan Maksak. Слава Україні! Слава! Поки ми живі, ми ні шматочка нашої країни не віддамо цьому Путіну! Так чи ні? Так! Як майже вся Україна об'єдналася проти Януковича, так і зараз майже весь світ об'єднався проти цього Путіну. Подивіться, скільки країн вже нас підтримує. Як ми перемогли Януковича, так ми і переможемо Путіна. Але як я вам і казав, всі ці 3 місяці Майдан злити могли тільки ми. Так само і країну зараз злити можемо тільки ми. Ні Турчинов, ні Яценюк. Наша країна в наших руках. І поки ми будемо стояти, захищати нашу батьківщину, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Unite against Putin! Unite against Putin! My name is Roger Casali from New Europeans. I'm a Londoner, I'm British, and I'm a European. And the first thing I want to say to you is Slava Ukraina! Героям слава! I want to, for New Europeans, salute the courage and the sacrifices and the dignity of the people of Ukraine. This is one struggle, this is one fight, and we are with you. Putin must leave the Ukraine, he must cease the violations of international law, and we must stand with you to see that through. We want peace! We want peace! We want peace! We have a representative of the Crimean Tartars here. She wants to say a few words. Her name is Melik Maksudoglu. Last Friday, I talked to a friend of mine in Bakhchisaray. And she said, Ukrainian teachers were given notice until September. It was said, you don't need to teach any longer. Your services are not needed. And Crimea is not a part of Russia yet, but there is a threat to Ukrainians. And why the Crimean Tatars and Ukrainians became a minority in our own land? And they became the majority. They claim to be part of Russia. Russian troops leave Crimea! Наталія Воронина. Ми вчора приїхали з далекого міста України, міста Миколаєва. Це на півдні України. На протязі всіх 3 місяців там був Майдан. І я була правозахисником цього Майдану, адвокатом. Нас ганьбили, нас сажали у тюрми ця влада Януковича. Ми боролися проти цієї влади, виступали мирно за демократію. І ми вистояли до сьогоднішнього дня. Але до нас зайшов Путін. Він хоче забрати нашу територію до себе. І ми завтра приїдемо до Миколаєва, до України. І ми не хочемо війни. Ми не хочемо, щоб по нас стріляли, нас ганьбили, катували, сажали у тюрми. За українську мову, за те, що ми є українці. І я прошу підтримати нас усіх, бо ми проти війни. Ми не хочемо цієї війни. Путін є загарбником. Ми є українці справжні. Ми хочемо жити в нормальній, незалежній, демократичній Україні. Ми проти путінської влади і проти тих людей, хто виступає і наступає на нас сьогодні. Путін! Hands off Ukraine! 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 United! We'll never be divided!
Україно! Україно! Після навечі горі! Україна! Хочемо миру в нашій країні, хочемо повернутися до себе додому і не боятися того, що завтра хтось зайде до нашої будівлі і розіб'є її. Ми жили мирно і живемо мирно всіма різними національностями в нашій країні. І надіємося, що світова спільнота зрозуміє нас і допоможе нам побороти російську армію і Путіна. Ми прийшли запротестувати проти окупації Криму Росією. Який нелегальний чин. І ми хочемо також підтримати український народ і всі українці по цілому світі, які сьогодні протестують проти нелегального референдуму, який відбувається в Кримі. Я прийшла сьогодні, щоб підтримати весь український народ, підтримати народ Криму, народ Східної України, щоб вони не піддавалися на провокації, не слухали брехню, яку їм подає російське телебачення. А більше слухали правдиві новини інтернету і більше знавали правду, правду про Західну Україну, тому що там немає ніяких ворогів, там люди патріоти, які люблять свою вітчизну, але за те, що вони були патріоти, вони завжди були ворогами для колишнього Радянського Союзу. Але прийшов цьому кінець, все повинно змінитися на краще. І ось сьогодні ми за нове життя для України, за її єдину, за її єдність, за її соборність. Слава Україні!